Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую неймовірно смачний закусочний торт, який замінить більшість ваших улюблених салатів на святковому столі. Закусочний Наполеон став справжнім хітом на моєму каналі, і тому сьогодні я покажу вам ще один різновид цієї смачної закуски. Я вам гарантую, що ви будете вражені його смаком. А головне, що готується він швидко, просто та з доступних продуктів. Для начинки я використовую залишки салату айсберга. Якщо у вас новий качанчик, то вистачить всього 5 листочків. Їх потрібно нарізати не дуже крупно, щоб потім зручно було нарізати сам торт. Далі беру один середній помідор вагою близько 200 грамів. І перед тим, як його нарізати, я обов'язково видаляю насіння, щоб не було зайвої вологи в начинці. Роблю це я, як завжди, за допомогою чайної ложечки, все дуже легко та просто. Нарізаю його також дрібненько, щоб він потім легко поєднався з іншими інгредієнтами. Поєдную помідори з листям салату. І наступним кроком я нарізатиму оливки. Використайте приблизно 10 штук, все буде залежати від їх розміру. Наріжу їх також дрібненько та додам до основної маси начинки, а деякі можна залишити для прикраси. Далі беру 5 яєць та натираю їх на крупній терці. Якщо хочете, то можете також їх дрібно нарізати, але так, на мою думку, буде простіше та швидше. Яйця також додаю до начинки. І тепер перейдемо до яскравого акценту торта – це запечений перець. Ви можете використати як заморожений, так і свіжо запечений перець. Нещодавно я вже показувала, як це робити. Якщо ви ще не бачили, то зараз я вам покажу. У застеленій пергаментом формі для випікання я змащую перець олією, щоб потім легко зняти шкірку. Далі ставлю запікатись у духовку розігріту на 200 градусів до красивої темної скоринки. Після того, як перець запечеться, накриваю його фольгою, щоб він упрів. І коли вже можна буде тримати руками, очищаю перець від насіння та шкірки. Юшку, яка утворилась всередині, я зберігаю. Це додасть перцю неймовірного смаку. Після того, як перець очищений, я додаю столову ложку олії, пів чайної ложки солі та по чайній ложці цукру та 9% оцту. Також додаю половинку зубчика часнику, який я вичавлю через прес. Все добре перемішаю та дам трохи промаринуватись. Я вам раджу зробити перчику більше, тому що він дуже смачний навіть поза салатом. А я ж наріжу його так само дрібно, як і помідори. Поєдную всі компоненти. Далі додаю 50 грамів домашнього майонезу, все добре перемішую і наша начинка готова. Для зручності перекладаю ще 50 грамів майонезу в кондитерський мішечок, але можна буде змащувати і ложкою. Також підготуємо сир та шинку, я взяла одразу вже нарізані. Основою для нашого торта буде тостовий хліб. Я відріжу скоринки, їх потім можна висушити і використовувати як панірувальні сухарі. Нам потрібно буде приблизно 15 шматочків хліба, все буде залежати від вашої форми. Необхідно обрати форму, в якій ви будете збирати торт. Можна брати і круглу, і прямокутну, але в прямокутній, на мою думку, буде зручніше. Вистеляю дно хлібом та підрізаю, якщо потрібно, до розміру форми. Змащую тонким шаром майонезу та починаю викладати начинку. Розподіляю її на дві частини, одну викладаю на перший шар хліба, іншу залишаю для наступного. Все рівномірно розподіляю ложкою і зверху знову укладаю шар хліба.
Знову змащую майонезом. Його потрібно зовсім невелика кількість. Далі викладаю шинку не одним тонким шаром, а кількома шарами. Так буде і розріз кращий, і смак яскравіший. Зверху кладу слайси сиру теж не по одному, а по 2-3 скибочки. І при потребі також підрізаю їх до потрібного розміру. Знову трохи майонезу та накриваю шаром хліба. Далі знову трохи майонезу, багато його не кладіть, тому що начинка і так доволі соковита. Розподіливши ложкою, викладаю другу частину. Розподіливши, завершую фінальним шаром хліба, він і буде верхом нашого торта. Далі накриваю торт харчовою плівкою, щоб він не підсох, і ставлю в холодильник настоюватись. Я залишатиму на ніч, але дайте йому хоча б 2-3 години відстоятись. Коли час минув, я буду прикрашати його тертим яйцем. Попередньо змащую трохи майонезом та викладаю на терту масу. Якщо ви хочете інший вид прикраси, то сміливо експериментуйте. Тепер можна знімати форму, і торт вже виглядає неймовірно святково. Я ще додам зверху трохи оливок. Тому обов'язково необхідно розрахувати оливки, щоб вони гарно виглядали на кожному шматочку. До речі, торт чудово нарізається і не виникає жодних складнощів. Обов'язково спробуйте цей рецепт та діліться своїми враженнями в коментарях. А я вам бажаю смачного, друзі!